недавно я розповідав про таку книжку про жахи польської армії. Інтерв'ю Юліуша Цвєлюха з генералом Мирославом Ружанським. Чому Польща програє війну з Росією. І трапилася ще одна книжка того ж автора, Юліуша Цвєлюха. І теж з польськими генералами. Він там робить цикл інтерв'ю вже. Теж жахи Збройних сил Польщі. Ну, мені цікаво, просто це дещо, які речі можна порівняти з українськими реаліями. Все-таки не так давно доводилося побувати в лавах Збройних сил України. І на тлі наших розповідей про те, що які в нас там успіхи, як ми інтегруємося в НАТО, цікаво подивитися на польський досвід, на те, що яка в них армія, в якому вона стані. Тому що от з нашої точки зору, з України, коли ми дивимося на те, що, як ми бачимо, там от військо польське, як воно там по телевізору, чи навіть десь, якщо ми їх зустрічаємо, коли вони приїжджають до нас на Яворівський полігон на тренування, то це, ну, такі екіпіровані, добре навчені фахівці своєї справи, професіонали. А тут виявилося, що, виявляється, не все там так просто. Незважаючи на те, що бюджет у них майже в 2,5, то й 3 рази військовий бюджет Польщі більше, ніж військовий бюджет Збройних сил України, то, тим не менше, проблем у них досить. І от у нас жаліються, що українська армія, вона там ще таким своїм корінням, фактично в армії колишнього Радянського Союзу. Ну, але от читаєш Юліуша Цвєлюха, і там, виявляється, генерали польські відкритим текстом говорять, що польська армія, вона корінням в соціалістичній Польщі, в ПРЛ, як вони кажуть, що і основна кількість техніки, і інфраструктура, все це ще звідти корінням. Інше питання, з яке зіграло такого поганого жарта з польською армією, це те, що фактично, незважаючи на те, що армія модернізувалася, що Польща члени НАТО, що армія де-факто не готувалася вести війну на великому рівні. Таку глобальну якусь серйозну війну ніхто останніх 30 років не готувався вести. Ніхто такого собі навіть подумати не міг до 14-го року, що в Європі можна такі вести крупномасштабні воєнні дії. Визначають польські генерали, що от вся інфраструктура, вся система управління, вона в основному в Польщі така вибудована була під те, що от якісь можуть бути терористичні загрози, і сили спеціальних операцій будуть їх ліквідовувати. Так що, коли ми критикуємо Збройні сили України перед 2014 роком, ми теж можемо сказати, що, ну дивіться, це ж загальна тенденція. Тут не так хочеться захищати наших, як просто розуміння, для загального розуміння процесу, що це хвороба була всіх. І вона присутня всім тут в Східній Європі. Якщо вже поляки такі найбільш продвинуті, наші західні сусіди, і в них такі проблеми, то можна собі уявити, що робиться врешті. Черговий раз Юліуш Цвєлюх питає генералів, а чи здатна Польща самостійно оборонятися від агресії зі Сходу? Ну, зрозуміло, що після 15-14 років таке питання зовсім не таке собі легковажне, на нього треба чітко відповідати. І відповідають польські генерали один за одним, що не можуть. Неможливо. На сучасному рівні Польща сама собі раду не дасть. А період того часу, який необхідний для того, щоб розраховувати, коли вони зможуть отримати підтримку західних союзників, це, ну, як мінімум 30 днів. Але, тим не менше, вони, принаймні, на таку підтримку можуть розраховувати. Дуже цікаво розповіді про війська територіальної оборони і про те, які вони можуть відіграти роль, яку в сучасній війні. От у нас в Україні дуже модно розповідати про те, що от у нас там є регулярна армія, але у нас ще й створений резерв, який в випадку того, всякі військові теоретики, навіть там представники армії Ізраїля, які приїжджають до України в якості військових експертів, чи просто там аналітики, які розповідають, що треба створити цю можливість, що якщо регулярна армія програє війну, а тут у нас там резерви, партизанка, територіальна оборона починає боротьбу. То от що цікаво послухати представників польського генералітету, так вони кажуть, що, любі друзі, в принципі, треба робити ставку на війну фахівців. Тому що, якщо ви доводите ситуацію до того, що регулярна армія програла, і вам треба вести боротьбу на рівні територіальної оборони, якихось там парамілітарних формувань, то ви фактично штовхаєте свій народ на різню.
Тому що регулярна армія противника, завоювавши панування в повітрі, маючи сучасну техніку, технології, ну це вони вас влаштують, як вони пишуть, масакру. Це кровава бойня. Тобто з автоматом воювати це все добре, ну але головне завдання – це фахова, професійна армія, яка повинна мати ресурси, і держава повинна забезпечити армії ці ресурси. І питання тут, що якраз що польська армія, ну як випливає з цієї книги, вона цими ресурсами не забезпечена. От знову таки розповідають вони про маневри з союзниками. От вони кажуть, що і вони проводили в 15-му році. Генерал Томаш Древняк розповідає, от він там був інспектором авіації польської армії, він розповідає, що вони моделювали ситуацію конфлікту зі Сходу. В 15-му році в них були навчання «Наконда» з американцями, а потім навчання «Борсук». І вони там прораховували моделі подій, як от польська авіація буде воювати при випадку вторгнення зі Сходу. І він говорить, що польські збройні сили за 4 години втратили всю свою авіацію, ну, принаймні, при моделюванні. Його перепитує Юліус Целюх, каже, ви що, жартуєте? Каже, може, за 4 дні? Каже, ні. За 4 дні Польща втратила свою авіацію в 1939 році. А зараз, якщо б дійшло до конфлікту з Російською Федерацією, то це 4 години. Питання не в розпалюванні паніки. Питання в тому, що треба закупляти техніку, треба фінансувати Збройні Сили, треба готувати людей до війни. І готувати до війни не якісь парамілітарні структури, чи як вони зараз долі критично, фактично всі ці генерали в цьому інтерв'ю висловлюються про систему територіальної оборони в Польщі, про те, що вони там почали робити ці резервні війська, що на вихідний день збираються люди постріляти. Це все, воно непогано, але це не дасть переваги. Вони можуть там якихось диверсантів ловити по тилах, але головна ставка – це професійна армія, яка нафарширована технікою, яка мотивована і яка знає, як воювати. Яка знає на високому технологічному рівні, яким чином давати собі раду з супротивником. Дуже цікаві теми зачіпаються. От у нас була така тема в 15-му році, що, мовляв, нам Канада пропонувала, що вони передадуть нам F-16 винищувачі, щоб ми брали їх на озброєння і готували свою авіацію до потенційного конфлікту. От про роль авіації дуже багато. Ну, наші експерти про це не говорять, вони кажуть, на все добре, ми там модернізуємо міги, ІСУ, це у нас там літають десь льотчики, все дуже, ну, супер. А на те, що Канада пропонувала нам, що не передадуть F-16, ми сказали тоді, що це нам дуже дорого, але от коли говориш з ізраїльтянами, з їхніми військовими експертами, які у нас бувають в Україні і виступають в нашій пресі навіть, чи почитати оцю книгу генерали Юліуша Цвєлюха, то проблема в тому, що оці міги, ІСУ – це все стара радянська система. Розробники цих всіх моделей – це наші прекрасні сусіди росіяни. Вони знають, як з ними боротися, вони знають, як їх максимально швидко нейтралізувати. А от той же F-16 – це вже інша авіоніка. Навіть якщо це не найсучасніша модель, там F-35, який дуже потрібний, був би, і він там сучасний, і закриває можливості для того, щоб панувати в повітрі над певних ділянках фронту, він вирішує ці питання, міги там не мають шансів. Ну, принаймні, якщо послухати колишнього польського інспектора Збройних сил Польщі Томаша Древніка, що проти F-35 там шансів нуль, зеро. Вони виграють, якщо таке би сталося. Питання в тому, що ви працюєте з іншою системою. Ви маєте інші системи управління, ви маєте іншу авіоніку, і вона не російська. Ну, на жаль, ми вирішили, що це для нас дорого, ми будемо займатися тим, що будемо модернізувати міги. Наше, в принципі, щастя, що ми зараз при збройних зіткненнях з підрозділами Російської Федерації на Донбасі, в нас не використовувалася авіація. Тому що дуже було б для нас великі проблеми. І яким чином питання це вирішити? За рахунок тільки модернізації наших СУ, які є в Збройних силах України, і мігів, то принаймні на тлі оцих міркувань польських воно виглядає трохи проблематично. Все-таки здається, що варто було б нам робити ставку на, якщо ми вже заявилися на НАТО, на більш широке співробітництво з нашими
потенційними американськими і європейськими союзниками. Тому, на жаль, статусу союзників вони наразі не мають, але вони нам принаймні допомагають, не вороги наші. Штука в тому, що і в поляків не все добре, у них от до приходу до влади партії «Справа і справедливість» у них були плани закупівлі тих самих F-35-х, але коли партія ця прийшла, знайшлися прихильники національного виробника, сказали, що вони будуть купляти старі F-16 і в Польщі їх модернізувати. Ну, польський генералітет це все розкритикував, хто дуже критикував, той залишився без посад. Ну, але кажуть вони, що з цього нічого доброго не вийде, що треба було брати F-35, незважаючи на те, що це дорого. Але це би була гарантія безпеки, гарантія того, що це потужна сила, яка дає можливість утримувати панування в повітрі. Ну, але це, звісно, гроші. Там треба працювати більше, більше видавати видатків на армію. Цікаві спостереження польських генералів стосовно того, що як люди адаптуються до війни, зокрема військовослужбовці польських збройних сил, вони брали участь в місіях, там, як він каже, теж місія, що місія – це таке слово нам вкинули, а фактично люди були на війні. Люди були на війні в Іраку, люди були на війні в Афганістані. І особовий склад рядовий, він набагато швидше адаптується до тих викликів, які ставить війна. Люди самі докупляють навіть техніку, яку необхідно. Чи каліматор, чи прозорі рожки для автоматів. Тому що, от знову таки, Мирослав Ружанський тут прямо говорить, ну от, що, якщо ми служить військовослужбовець в Збройних силах Польщі, то він цю зброю бачить там, на території Польщі раз в п'ятирічку. Вона не в казармі, вона там в місцях зберігання зброї, її видають, коли треба, коли не треба. Чого пластиковий рожок прозорий? Тому що дозволяє контролювати, скільки тебе набоїв є. Якщо ти на полігоні, то ти постріляв, забрався і пішов. Чи там тобі принесли ще один цинк, ти його вскрив, і от тобі патронів скільки хочеш. А якщо ти в бою, якщо навіть ну, можна не в бою бути, а ти просто десь на території, але на війні, у тебе кожен патрон на вагу золота. Ти будеш рахувати. І якщо ти маєш пластиковий прозорий рожок, то тобі ти зразу бачиш. Ну, аналогічна ситуація і, я можу сказати, в Збройних силах України. Теж люди і самі докупляли, і рожки. І солдат наш, він також, як і польський солдат, він адаптується до всіх цих викликів набагато швидше. Так от, варто було б, щоб і керівництво якось до цих викликів адаптувалося. Варто було б, щоб і керівництво брало приклад з пересічних солдатів і також адаптувалося до тих вимог, які ставить війна. І треба сказати ще на одну річ, от звертають ці польські генерали, які залишилися поза межами вже Збройних сил Польщі, відставці, в резерв перевели їх, бо вони були трохи невдоволені тою політикою оборонною, яку проводила партія «Право і справедливість». Як вони говорять, що наразі в польських збройних силах в армії зломаний хребет, що не стимулюється людей проявляти ініціативу, не стимулюють до того, щоб офіцери і командний склад мали свою позицію, щоб вони могли її відстоювати, бодай аргументовано, принаймні перед політичним керівництвом. Той, хто задає багато питань, той, хто має свою точку зору, він, на жаль, зараз залишається поза межами Збройних сил Польщі. Ну, про Україну говорити тут не будемо. У нас, я можу тільки сказати, що от, в Академії сухопутних сил у Львові там була дуже популярна приказка така, що «хто вопроси задає, тот кар'єрна не росте». Або ще, наприклад, є така, це вже у нас в 128-й бригаді, там була така теж, приказка серед кадрових офіцерів, що ініціатива єб'єт ініціатора. Так що це добрі, здорові традиції соціалістичної армії. Ще й теж тут у нас спільного багато є з військом польським, незважаючи на те, що фінансується військо польське все-таки краще. Будемо сподіватися, що наше начальство все-таки дозріє до того, що буде щось читати про воєнну історію, про воєнне мистецтво, про те, що робиться в арміях сусідів і брати досвід, не тільки отримувати його на власних помилках, але й на помилках і на досвіді, який отримали десь хтось збоку, який свої гулі набивав на іншому досвіді. Мушу особливо підкреслити, що оці книги Юліуша Цвелюха, «Чому Польща програє війну з Росією» і «Генерали», надзвичайно цікава штука і дуже варто було б, щоб
наше військове начальство в той чи інший спосіб звернуло увагу на те, як вони собі міркують. Можливо, щось би перейняли, а може хтось уже би і собі про своє подумав, що як можна краще пристосувати Збройні Сили України до стандартів НАТО, використовуючи досвід наших західних сусідів. Ну, з іншого боку, був такий в Києві, коли жив видатний письменник Лісков, в нього є такий персонаж Лівша. От Лівша теж все добирався до імператора Ніколая І і просив його, що скажіть імператору, щоб рушниці цеглою не чистили, бо війна прийде, а вони стрілять не годяться. Ну, Лівшу тоді не послухали. Будемо сподіватися, що наше начальство тепер набагато прогресивніше, ніж імператор Микола Павлович, і таки прислухається до голосу волаючого в пустелі. Всього вам доброго.